Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Ну от дійсно новина буквально останніх 20-30 хвилин. Це те, що у Дніпрі було затримано 18-річного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Але я думаю, що ви звернули увагу на те, що трохи раніше, тобто сьогодні зранку, нібито відповідальність за вбивство Ірини Фаріон взяла на себе ультраправа організація. Більше того, російська, значить, що це нібито неонацистський рух НСВП. Там це розшифровується як National Socialism White Power. Навіть відео якесь з'явилося, воно змонтоване чи не змонтоване, там хтось кричить, 10 секунд це триває. Ну і, чесно кажучи, виглядає як такий дуже дивний, вкинутий Росією фейк. Можливо, я помиляюся, тому що, значить, там є коментар про те, що таким чином цей вбивця бореться з внутрішнім ворогом в Україні. Значить, він дякує воїнам за оборону України, але я вам заважати не збираюся, а навпаки, це цитата, намагаюся для вашого блага. Ну, от такий прям маніфест. Як ви оцінюєте от ту інформацію, яка була, давайте так, яка з'явилася в українських медіа і соцмережах щодо неонацистського руху НСВП? Дивіться, в принципі, судячи, тобто я був впевнений з першого моменту, що це зробили росіяни, зараз це просто підтвердило, що це є російський слід. Що хотіли росіяни добитися вбивством Ірини Фаріон? Тобто вони хотіли добитися, перш за все, розколу серед проукраїнськи настроєної частини українського суспільства і, власне кажучи, добитися того, щоб між собою почали сваритися ті, хто є прихильниками діяльності Ірини Фаріон, і ті, хто ставився до неї достатньо контроверсійно. І, власне кажучи, сподівання було на те, що між собою почнуть сваритися активні проукраїнські громадяни, і в свою чергу потім рикошетом це обов'язково повинно було ударити по українській владі під слоганом «Вбивають в мирних містах, куди дивиться влада», там, і так далі, і так далі, і так далі. На щастя, цього нічого не відбулося, і одні, і другі, я маю на увазі, ті, хто підтримував діяльність Ірини Фаріон, ті, хто стався до неї контроверсійно, або навіть негативно ставився до діяльності, з першого ж моменту об'єдналися в одній думці про те, що це зробили росіяни, і за цим стоїть російський слід. В принципі, Росії нічого іншого не залишалось на сьогоднішній момент, ніж зробити другий крок. І цей другий крок направлений уже не стільки для української аудиторії, скільки буде направлений на зовнішній світ, судячи з усього. І я думаю, що ми наступну серію інформаційної війни зі сторони Російської Федерації будемо бачити не тільки і не стільки в Україні, а перш за все для колективного заходу, де будуть розповідатися про те, що в Україні процвітає ультранаціоналізм, межуючий з фашизмом, що в Україні воюють фашисти. Я впевнений, що зараз почнеться навколо цього достатньо багато дискусій. І найголовніша ціль росіян буде полягати в тому, що як можна давати зброю фашистським в лапках, звичайно, формуванням, які воюють на території України. От, власне кажучи, на це направлена сьогоднішня заява цієї міфічної ФСБшної організації. Добре, ну от про те, що воюють фашисти, ну, м'яко кажучи, ми це з 14-го року чуємо, чи, знаєте... Вибачте, якщо дозволите, я вас переб'ю, то просто це дуже важливий нюанс, от я на ньому хотів зупинитися і забувся. От те, що ви говорите, те, що для нас є за умовчанням зрозуміло, що, в принципі, це все бред, і що це, насправді, не більше, ніж російські фейки, про які вони щодня говорять. Але як тільки ми переходимо кордон України, умовно, навіть в Польщі, є певні частини суспільства, які можуть повестись на цю історію. А чим далі ми будемо просуватися на захід, тим більше буде ахання і охання про те, що ой, а там справді воюють фашисти, ой, а там справді можуть бути такі от люди. І ми потім будемо розповідати про те, що у мене й дочки немає, як в тому старому анекдоті. Але насправді до цього потрібно серйозно поставитись, і я вважаю, що друга серія буде направлена не тільки і не стільки на Україну, скільки, власне, на колективний захід.
Більше того, ну от на підтвердження правоти ваших слів можемо згадати ту ситуацію, яка була навколо нашого підрозділу Азов, так, коли в Сполучених Штатах Америки діяла просто заборона на те, щоб саме цьому українському підрозділу надавати американську зброю. От знято це було буквально, ну якщо не помиляюся, травень чи квітень цього року, тобто 10 років це тривало саме через те, що певні російські наративи про нацистів, фашистів і так далі, вони діяли і вони були дієвими. Тут ще цікаво, ми побачили, якщо говорити про такі публічні акції, так, ми побачили, як у Москві підірвали співробітника ГРУ. Значить, Андрій Торгашов його звати, він, здається, залишився живим, там щось у нього стопу відірвало. Була певна така сум'ятиця в тому сенсі, де саме він працював, ну от з'ясувалося, що це ГРУ. Далі там досить стрімко розвивалися події, вже повідомляється про те, що затримали підозрюваного, і сталося це в Туреччині, от в Бодрумі був цей росіянин, там вже говориться про те, що він з 2014 року не підтримував, звичайно, ну виступав проти російської агресії. Те, що сталося в Москві, співробітник ГРУ, як ви це оцінюєте? Що це, як це пояснити, скажімо так, українцям, а що сталося? Ну, відносно співробітника ГРУ тут тяжче щось пояснювати. Для нас, я думаю, що більш цікава була б історія, пов'язана із Туреччиною, де дуже оперативно і дуже швидко, буквально протягом менше ніж за добу, було затримано цю людину і було... Я так розумію, що найближчим часом цю людину можуть навіть почати передавати Російській Федерації. Це говорить нам про те, що справді, попри те, що стосунки, економічні стосунки Росія-Туреччина йдуть більш ніж вдало для Туреччини, в той же час Ердоган дуже хотів би стати одним із посередників в умиротворенні України та Росії і стати одним із посередників під час майбутніх, чи теоретично можливих майбутніх мирних переговорів. І, власне кажучи, тут Ердоган починає грати спеціально в цю гру для того, щоб показати Путіну, що я готовий грати в певні правила, за певними правилами, я готовий іти на певні там потрібні для Росії поступки. І це насправді для нас є достатньо такий важливий сигнал, на який, напевно, все ж таки треба буде дивитися і дивитися в розвитку подій. Ну, більше того, знаєте, я бачив новину, вона буквально день тому з'явилася про те, що російський державний прокурор, так, що він заявив, що Турція, Туреччина, вибачте, почала більш активно видавати росіян, які в розшуку. І нібито це поки що не стосується фігурантів політичних справ, так, ми розуміємо, що там багато такого, але, ну так, це тривожний дзвіночок. Тобто ми можемо говорити про, ну, таке зближення двох правоохоронних систем – російської і турецької. Ну, як мінімум, можемо говорити про тенденцію на зближення. Тобто, про зближення тут ще рановато, напевно, говорити, але те, що це було, повторюся, те, що була знайдена ця людина і затримана менше, ніж за добу, говорить нам про те, що справді відбуваються якісь певні процеси в стосунках Росія-Туреччина, в яких, з моєї точки зору, Туреччина всіма можливими способами демонструє росіянам про те, що ми хочемо бути посередниками. Ми йдемо на певні поступки для того, щоб ви зробили нас, ну, в даному випадку Ердогана конкретно, посередником. Давайте просто не забувати, що Ердогана, так само, як і в Орбана, між іншим, в нього мотивація дуже проста. В нього є дуже складна ситуація внутрішня. Він програв вибори в всіх крупних містах, місцеві вибори в всіх крупних містах. Орбан теж саме програв, між іншим, місцеві вибори. І статус посередника в україно-російських стосунках, він може дуже сильно попливати на результати майбутніх національних виборів. І тому, з цієї точки зору, для Ердогана це вкрай важливо, і тому він зараз починає грати саме в цю. Пане Вадиме, а чи немає у вас такого враження, що от безпосередньо Україна, якщо вже говорити про посередників, то в цій ролі бачить Китай? Тут я, звичайно, натякаю на візит нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Гуанчжоу, там він з Ван Ї зустрічався, говорили, звичайно, про урегулювання української кризи, українською кризою Китай називає російсько-українську війну. Чи у вас немає враження, що ми обрали вже Китай як посередника?
Ну, наскільки я розумію, Україна нарешті почала розуміти, що без Китаю формула врегулювання, формула мира, як ми там хочемо це назвати, так можемо назвати, але мирні переговори без Китаю будуть неймовірно складними. Тобто те, що ми багато років підряд, починаючи десь приблизно з 2014 року, повторюся, з 2014 року, ми фактично не мали китайської політики, це була величезна помилка України. І те, що зараз ми починаємо пробувати, в цьому разі, робити щось на китайському напрямку, це, звичайно, величезний плюс. Відносно того, що чи буде Китай посередником, ми повинні розуміти, що тут не буде в цій, якщо ми коли ми дійдемо до переговорного процесу, одного посередника тут не буде. Тут буде справді достатньо великий конгломерат країн, які будуть посередниками в усій цій історії. Тому що насправді ця війна, вона багато в чому міняла і міняє взагалі світопорядок, який існує на сьогоднішній момент. Тому насправді ми повинні розуміти, що є величезний плюс в тому, що ми почали зближуватись, неправильне слово, почали рухатись, напевно, в сторону якихось, в принципі, порозумінь із Пекіном. До чого це призведе, поки говорити тяжко, тому що Китай – це не та країна, в якій можна приїхати і за 20 хвилин все порішати. Це все набагато складніше, набагато довше, набагато... Ну, по-східному це відбувається дуже довго. Тому єдине, що можна говорити, це те, що дуже добре, що нарешті цей процес, що криза скресла, і що нарешті цей процес хоч якось почався. І особливо це важливо на фоні погіршення стосунків між Китаєм та Російською Федерацією. Тобто треба розуміти, що Росія на сьогоднішній момент, навіть в своїй внутрішній риториці, якщо ще рік тому ми могли констатувати, згідно із соціологією, згідно із бікдатою, могли констатувати, що головний посил росіянина був наступний, що ми разом з Китаєм можемо там подолати весь світ. Зараз подібної риторики вже на сьогоднішній момент немає. Економічні стосунки ускладнюються, вони не погіршуються, вони ускладнюються. Ускладнюються розрахунки, ускладнюється, збільшується час, по яких проводяться розрахунки. Але при цьому давайте не забувати, що недаремно сьогодні керівник Роснефті Сєчек зробив заяву про те, що тільки на скидках на енергоносії Російська Федерація прокредитувала, можна сказати, Китай на приблизно 18 мільярдів доларів протягом 2023 року. Тобто, в принципі, Росія на скидках на енергоносії втратила приблизно 18 мільярдів доларів, це вже офіційна цифра. Ну, ми свого часу робили оцінювання, ми вважали, що це 20 мільярдів, то бачите, ми не дуже помилилися. Так. Ну от якщо вже говорити про статистику, то якщо не помиляюся, вчора також Державна статистична агенція, так вона називається, Держстат, коротше кажучи, Росії, дав статистику про те, що там ріст ВПК 36%. І я ще окремо бачив таку колонку, під якою в Guardian, да, підписалися міністри фінансів 8 країн Європейського Союзу, і вони там заявили про початок такої ресоветізації економіки Росії. Ну, тобто, як повернення до такої радянської системи економіки. Про що вони говорять? Вони говорять про те, що, ну, незважаючи на заяви російської пропаганди, що от санкції тільки допомогли, що насправді величезні проблеми, тому що є великі держвитрати, все це відбувається за рахунок того, що зневажають соціальне, економічне благополуччя населення, і що це не може бути успішною довгостроковою стратегією. Але повертаючись до зросту ВПК в 36%, як ви це оцінюєте? Ну, знаєте, тут дуже важливий момент. Ну, саме ВПК зашито в Росстаті в кількох статтях. І в даному випадку те, про що ви говорите, про 36%, це зашито під назвою, в статті під назвою «Ізділля із железа», по-моєму, вона називається, чи з металу, я забув. Ну, вироби з заліза або з металу. Власне кажучи, ріст 36%. Він здається, ну, просто величезним і неймовірно великим. В той же час, коли ми подивимося на виробництво металургійне, то виробництво металургійне залишилось на рівні минулого року. Це дані порівняння першого півріччя 24-го і першого півріччя 23-го років. Тобто, в принципі, ріст виробництва металу
не відбувся. Що це означає в перекладі на людську мову? Да, і експорту там немає, якогось рибка експорту або зменшення експорту. Тому що це означає в перекладі на людську мову? Це означає те, що немає виробництва, особливо великого виробництва нової техніки, а це відбувається ремонт і розконсервування старої техніки або підбитої техніки на фронті. Тобто, коли ми говоримо про збільшення виробництва ізделій із железа, як вони це називають, це говорить нам про те, що вони справді все більше і більше розконсервовують радянських запасів. Я хотів би звернути увагу всіх на статтю в The Economist, яка вийшла буквально кілька днів тому, в якій на основі Асінта, на основі експертних даних, які має Економіст, вони стверджували про те, що російська збройна машина, в принципі, починає максимально з'їдати всі радянські запаси. І надовго цих запасів не стане. От, по суті, те, що ми побачили в даних Держстата, це насправді говорить нам багато в чому про те, що реально, в принципі, експерти-економісти є дуже близькими до істини. Тобто росіяни починають дуже швидкими темпами з'їдати все те, що було накопичено з Радянського Союзу. І, напевно, все ж таки, ну, за даними економіста, їм вистачить, що це приблизно на рік-півтора. Тобто це для нас насправді важливий сигнал в тому, що відбувається в ВПК Російської Федерації. Відносно їхньої економіки, вони вже приблизно півроку, приблизно рік тому вони прийняли це рішення про те, що їх життя, економічне життя пересічного росіянина буде обмінено на макростабільність. Тобто їм абсолютно все одно, наскільки погіршиться життя пересічного росіянина, тому що репресивна машина починає тільки набирати обертів. Наша остання соціологія показала про те, що на сьогоднішній момент 64% росіян живуть на межі бідності. Це люди, які не мають заощаджень взагалі або максимум на один місяць. І я думаю, що через півроку ця цифра може досягнути майже 70%. Ну, ми бачимо, що за рахунок рекрутингу до російської армії так підтримують все-таки можливості російського населення виживати, там вже величезні суми. Але я також бачу те, що от таким фінансовими заохоченнями користуються і в Україні. Так, ми бачимо постійні, на жаль, новини про те, як підпалюють машини військових в різних містах. Це може бути Київ, це може бути Дніпро, це може бути Одеса. На жаль, багато цього. Ну, от сьогодні зранку була новина про те, що правоохоронці викрили злочинну групу, яка готувала масові підпали в Україні та Європі. Значить, там затримали мешканця Івано-Франківська, нібито він знайшов людей для організації підпалу. Повідомляється про те, що зловмисники вже підпалили кілька торгівельних закладів у Польщі та країнах Балтії. Ну, от це те, що говорить слідство. Цим всім підозрюваним, до речі, загрожує довічне. Я думаю, що важливо це зазначити. Чи є у нас можливості боротися з такими актами, з такими російськими диверсіями? Ну, те, що затримало цих людей, говорить про те, що є така можливість боротися. Тобто, чи можна 100% побороти таку історію? Я думаю, що ніде в світі це неможливо. Але те, що таких людей викривають, таких людей знаходять, і я так розумію, що на пошук подібних речей націлена, достатньо активно націлена робота Нацполіції, ну, напевно, дає свої результати. Але от давайте, я думаю, що варто все-таки пояснити це аудиторії, підпалюючи за гроші автомобілі військових, так? Зрозуміло, що це можуть бути робити маргінали, так? От їм потрібні там, не знаю, декілька тисяч гривень, можливо, декілька тисяч доларів, і от вони готові піти на такий крок. Чого цим досягає Росія? Моральна дестабілізація. Тобто, перш за все, це моральна дестабілізація, і плюс це їм потрібно, що їм потрібно протистояння між цивільним і військовим населенням, між цивільними і військовими, між тими, хто в армії, і тими, хто не в армії. Тобто їм потрібно, в принципі, нести хаос. От їхня ключова історія взагалі на зовнішній арені, в Україні, в Штатах, в Франції, неважно, в будь-якій частині світу, це створення хаотизації процесів. І от оця хаотизація для них надважлива. Тобто їм важливо, в принципі,
Да, і дуже важливо це те, щоб відбувалася деморалізація воєнних, які починають жити в історії про те, що цивільні нас не підтримують і підпалюють наші машини, не поважають воєнних. В той же час є частина цивільних, які починають говорити про те, що АТЦКшників в машину треба взагалі палити. І справді така частина, напевно, все ж таки існує. І тобто таким чином створюється бурління всередині країни. Оце от їхня найголовніша мотивація на цей момент. Чи можемо ми спостерігати з нашого боку, скажімо так, ефективні дії подібного плану? Ми пам'ятаємо, були історії про те, коли там бюлетені псували там на виборах Путіна так званих. Пам'ятаємо, що підпалювали військкомати. Як ви оцінюєте нашу стратегію в цьому плані? Ну, в даному випадку, я думаю, що наша головна стратегія на сьогоднішній момент – це нафтобази і все, що пов'язано із російськими нафтопереробними заводами. Та ж сама статистика Держстат, який дав останні дані від Держстата, про які ми щойно з вами говорили, це нам чітко показують різке падіння виробництва по всіх продуктах, по всіх нафтопродуктах на території Російської Федерації. А це, в свою чергу, удорожчання будь-чого, а удорожчання – це теж погіршення психологічного стану великої частини людей. Тому з цієї точки зору, я думаю, що наша стратегія, вона направлена перш за все на цю. Пане Вадиме, дуже дякую вам за вашу аналітику. Політолог Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що у Дніпрі затримано 18-річного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Є деталі, говориться про те, що операція тривала 139 годин, це були години безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, співробітників Служби безпеки України. Тут я цитую, перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Про фігуранта, 18 років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Ну і раніше сьогодні зранку з'явилася інформація про те, що нібито до цього вбивства має стосунок праворадикальна російська організація НСВП. Більше того, вона навіть взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Було опубліковане 10-секундне відео, з якого не дуже багато зрозуміло. Але ми бачимо, що знову ж таки тут одразу є російський слід. Будемо слідкувати за розвитком подій. У нас далі новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.